Схоже, я не скоро буду замовляти суші, бо ці закуски готуються дуже просто, а виходить ще смачніше. Сьогодні покажу вам цілих 3 варіанти трендових закусок, але спочатку нам необхідно підготувати рис. Я буду готувати одразу багато, беру 500 грамів рису, добре промиваю його водою, щоб вона була прозорою. Можна взяти звичайний круглозернистий рис, насправді рис для суші від нього нічим не відрізняється. Заливаю водою у співвідношенні один до одного та ставлю варитися. Після закипання роблю мінімальний вогонь та варю ще 10 хвилин, а потім залишаю під закритою кришкою ще на 15 хвилин. На пів кілограми сухого рису для заправки я беру 75 мл рисового оцту, 2 столові ложки цукру та 2 чайні ложки солі. Перемішую їх, краще розігріти, щоб вони розчинилися, і заливаємо до рису. Рис має бути ще гарячим. Одразу добре перемішуємо за допомогою лопатки. На цьому залишаємо рис трохи охолонути до кімнатної температури, щоб ми могли формувати наші закуски з нього. Нам знадобляться, звісно ж, листи норі. Для першого з рецепту нам необхідно буде вирізати з листів норі коло. Це можна зробити за допомогою ножиць, так навіть легше виходить. Одне я вирізала ножем і потім, як по трафарету, вирізала інше. Ну а далі викладаємо рис по всій поверхні. Щоб він не лип до рук, змочіть їх водою. Власне, це все, що нам необхідно було зробити. Кладемо їх на пергамент і відправляємо у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 15 хвилин. За цей час вони підсохнуть, стануть хрусткими. Поки вони ще гарячі, складаємо їх ось таким чином і формуємо такі тако. Залишаємо їх охолоджуватися у складеному вигляді. Тим часом підготуємо начинку, вона може відрізнятися на ваш смак. Я використовую класичний варіант, це слабосолоний лосось. Зараз до нього додам 1 чайну ложку майонезу та трохи гострого соусу і перемішаю, і вийде в мене такий спайсі лосось. Можна просто нарізати його слайсами і не додавати соуси. Також беру авокадо та гірок, їх просто тонко нарізаю. Усередину додаємо вершковий сир Філадельфія, стільки, скільки вам подобається, і викладаємо начинку. Повторюю все те ж саме для другого тако. Якщо хочеться більш бюджетний варіант, то замість лосося можна використовувати тунець у власному соці. Зверху я додала вустричний соус та знову гострий соус і кунжут. Мені здається, що такий варіант набагато простіше готується, ніж класичні роли. Для наступного варіанту так само викладаємо рис на лист норі. Тут я беру цілих 200 грамів рису приготовленого. Формуємо з нього таку ковбаску і закручуємо, як у рулетик. Щоб края водоростей зліпилися, можна трохи змочити їх водою. У нас має вийти ось така щільна ковбаска. Далі я беру одне яйце і до нього буду додавати пів столової ложки борошна, або можна використовувати крохмаль, це у нас вийде така паніровка. Також буду використовувати сухарі панко. Спочатку обвалюю нашу ковбаску в яйці з борошном, а потім обвалюю у сухарях по всій поверхні. Сухарі панко – це спеціальні сухарі для суші, вони зазвичай продаються в супермаркетах у відділі, де продаються товари для суші. Можна обсмажити це на маслі, але хочеться використовувати більш корисний варіант, тому я буду запікати в аерогрилі, додавши зовсім трохи олії. 10 хвилин при 180 градусах. З начинкою тут так само експериментувати не буду, просто нарізаний тонкими шматочками огірок, лосось нарізаний шматочками та авокадо. Дістаємо наш вже приготовлений хрусткий рулетик і розрізаємо його вздовж.
Всередину додаємо вершковий сир. Я це зробила через кондитерський мішок, але можна просто намастити його ложкою. Додаємо начинку ось таким способом. І зверху додаємо соуси на свій смак. До речі, цей хот-дог я вже готувала тричі на цьому тижні, мені він сподобався найбільше, мені здається, що це найсмачніший поки що варіант страв, які схожі на суші. Я зробила також ще один варіант для свого чоловіка, бо він не їсть рибу, і тут замість лосося я додала копчену курку, змішану з майонезом та гострим соусом, так як ми робили у попередньому рецепті. Цей хот-дог виходить доволі великий, це дуже поживна порція. Ну і звісно, це дуже смачно. Наступним рецептом я хотіла зняти суші-бургер, але потім знайшла ще більш простий варіант і вирішила все ж таки зробити його. Необхідно зробити ось такий надріз на листі норі, а для начинки, до речі, для цього разу я буду використовувати крабові палички, їх просто подрібнила на невеликі шматочки, до них додаю 1 столову ложку вершкового сиру та гострий соус. Перемішую, щоб вийшла така більш-менш однорідна маса. Також можна крабові палки замінити на рибу так само. Викладаємо їх спочатку на 1/4 нашого листу. На іншу викладаємо нарізаний огірок. Далі у нас іде рис. І останню чверть ми будемо змащувати вершковим сиром. Можна також просто ще додати щось з начинки. Там, де рис, я одразу додаю соуси. І тепер складаємо ось таким чином. Так як у нас все ж таки частина конвертика не закрита, беремо ще один лист, робимо надріз і так само складаємо тільки у протилежному напрямку. А щоб края у нас зліпилися, змочуємо їх водою. Звісно, це ще не все. Так само, як і з хот-догом, будемо обвалювати у паніровці, спочатку у яйці, а потім у сухарях. І так само запікаємо в аерогрилі 10 хвилин при 180 градусах або обсмажуємо на сковорідці в олії класичним способом, там буквально 1-2 хвилини. Виходить хрусткий конвертик, дуже смачний та соковитий. Друзі, ну а на сьогодні це все. Сподіваюся, відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу. Ну а з вами була Оля, до зустрічі у наступних роликах.